а друге зів'яло, навіки зів'яло, і листя пожовкли, вітри рознесли, а сонечко встало, як перше вставало, а зорі червоні, як перше плили. Попливуть і навіть, і ти білолицей, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивитись на зорі, криницю, на небо без крили, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Сини мої гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, пошукайте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері виховає у світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч вам лихо траплятиметься, так не на чужині. Розбрелись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдованах і по Україні. Розбрелися та й забули волю рятувати. Полегалися з жидами, тарнуй руйнувати. Руйнували, мордували, церквами топили. А тим часом гайдамаки ножі освятили.